Я, наприклад, дуже легко прочитую людські емоції, ну мені так здається. А маршрутка – це прекрасне місце, щоб це робити. Тільки один раз було, що я не прочитав. Це було недавно. Як я встав якійсь жіночці, яка дуже довго пробиралася. Я відразу вже запланував, що я встану їй, але вона пробиралася дуже довго. І вона це прочитала, певно, якесь вагання. Я хотів від початку, наміри в мене були дуже світлі і чисті. Я встав їй, вона подивилася на мене, подивилася на всіх, хто сидів перед нею, і каже: «О, хоч одно чмо встало». Тому що вона так сказала, вона так нормально цей меседж запакувала, що вона реально мене поставила в приклад. Їм було незручно. Але і тебе на місце поставили, типу, ти теж не зазнавайся, ти... Да. Те ще все попереду, чоловічку, та ніби, та.